Вітаю вас в ефірі телеканалу НТБ. Програма про важливе. І сьогодні у нашій студії Христина Білінська, координатор наукових пікніків у Тернополі, голова громадської організації «Центр науки Тернополя». Вітаю вас. Вітаю вас. Христина, говоримо спочатку про наукові пікніки. Сьоме відбулися у Тернополі. Так, розкажіть, будь ласка, чим відрізнялися цього разу? Справа в тому, що цього разу наукові пікніки відрізнялися темою, тому що два роки поспіль ми вже запровадили тему. Минулого року, 2018 року, це була вода, тому що ми привертали увагу до озера. І цього року ми вирішили зробити більш таку розгорнішу тему, таку, щоб вона була підходила і для психологів, не тільки для фізиків, хіміків, біологів, тому що на наукових пікніках їх є вдосталь. Ми хотіли показати, що інші науки теж можуть бути на наукових пікніках, тому зробили ми тему рух. Рух – це те, що нас оточує, рух – це життя, рух – це багато, це мотивація, так, до чогось нового. Рух – це є фізичні явища, це є хімічні явища, це біологічні явища. І рух дуже легко розкривати в лекціях. І, відповідно, ми вирішили взяти таку більш глобальну, потужнішу тему, але відповідно, і всеохоплюючу. Як її можна було відобразити в науці? От рух в науці, що це? Зокрема, на наукових пікніках. Загалом у нас були і лекторії, де відображався рух. Це фізичне явище рух, це хімічне явище рух. У нас була навіть лекція руху нобелівських читань, нобелівський рух. Тобто це дуже важливо, тому що я вважаю, що наукові пікніки мають здатність виховувати або показувати, що наука є цікавою, і виховувати винахідників, виховувати людей, котрі готові робити і продовжувати, власне, цю естафету наукову в подальших дослідженнях своїх. Тому ми вирішили зробити таку більш розгорнішу тему, і вона багато чого можна показати саме експериментально по цій темі. Кого запрошували, хто допомагав всі експерименти втілювати? Так, люди мали на що подивитися, але скільки було загалом учасників, як відбувалася реєстрація, розкажіть нам такі моменти. Наша команда є дуже відкритою, тому хто хотів, хто мав можливість, ми закинули Google форму практично по всіх сайтах, була можливість, і ми листи ми писали на університети, на школи, на управління освіти, і обласне, і міське. Ми писали всюди, де є дотичність, відповідно, людей, котрі можуть показати експерименти. Тобто, у нас ще є наші партнери, це вузи, це Галицький коледж, це станційних техніків, які вже сьомий рік поспіль приймають участь, і тому з ними набагато легше, тому що вони вже знають всю процедуру набору, так, вони зареєструються в Google формі, відповідно, пишуть свої експерименти. Ми дуже стараємося, щоб не було все ж таки повторюваності експериментів. Були питання з реактивом повторюваності, але це нормально, без одних і тих самих реактивів можна зробити декілька експериментів, тому ми старалися, щоб це було дуже різноманітно все ж таки. Як проходив відбір, коли учасники вже подалися, тому що там був певний дедлайн, наші члени команди і наші науковці, котрі, власне, і працюють і в Центрі науки Тернополя, і над програмою розвитку Центру науки, відбирали, дивилися, чи безпечні експерименти, це обов'язково, особливо хімічні експерименти, тому що багато було прекурсорів заявлено, особливо це школи робили, тому ми старалися обмежити це, тому що прекурсори – це заборонені речовини, тому ми старалися, щоб все ж таки було безпечніше на наукових пікніках. Після цього повідомлялися відповідно учасників, закуплялися реактиви, тому що ми чи не єдине місто, яке проводить наукові пікніки, а в нас вже зараз їх багато є, це 24 міста в Україні, закупляє реактиви для учасників. Таким чином ми можемо показати різноманітність експериментів і залученість практично всіх від школи, від школярів до великих світил науки, до науковців, до докторів науки. Не вперше маєте можливість і спостерігати за реакцією, от що найбільше людям подобається, що їх цікавить, і чи, можливо, діти, знаємо, чимало дітей відвідують, так, наукові пікніки, як вони на це реагують, чи захоплюються, можливо, потім приходять і в Центр науки, на якісь гуртки, як працюєте далі? Справа в тому, що я не можу відокремити якісь одні від інших експериментів, тому що для різних вікових категорій були експерименти різні. Насправді школярі показували ці експерименти для школярів, не для старших там тьоть чи дядь, які приходили показувати, оцінити, чи цікавий, чи не цікавий експеримент. Ми показували рівний рівному, тому що це дуже хороша методика, де один школяр показує іншим школярам, що він може, що він робить, таким чином заохочуючи і зацікавлюючи інших. Для старших, відповідно, були вже більшості глобальніші, так,
це хімічні, фізичні явища, яких важче трішки пояснити. Але що мені дуже цінно, що наші науковці стараються пояснити так, щоб всі зрозуміли, що ця маленька дитина може зрозуміти і доросла, і дорослий, який перший раз побачив це явище. Насправді цього року ми хотіли показати екологічний рух, так, це електромобілі, це електровелосипеди. Таким чином ми хотіли показати тернополянам, що можна альтернативніше використовувати так ці ресурси. Також ми показували, що в більшості психологічному теж там у нас була психодіагностика, профорієнтація, це рух майбутнє, рух професії, рух життя. Це теж дуже важливо для теперішнього. Багато, до речі, у нас працювали і маркетологи на наукових пікніках, і юристи, тому що для них теж є своє вирішення, так, питання руху. І насправді мене вразила кількість тернополян, тому що якраз анонсували дощ, так, і завжди говорили про те, що цілий день дощі, цілий день зливи. І я дуже спокійно відносилася до того, я казала, що про пікніки Тернополя вже знають, ідуть чітко на наукові пікніки. Тому я дуже тішуся, що все ж таки є впізнаваність цього бренду як наукові пікніки, і саме тернополяни є для кого показувати ці наукові пікніки насправді, тому що тернополяни є вдячними. Наскільки вдається втілювати всі ідеї? От протягом кількох років, скільки, 7 років, так, втілюєте проєкт «Наукові пікніки», окрім Тернополя, зараз запроваджуєте і в інших містах. Наскільки виросли, як можете себе оцінити? На це питання можна дуже довго, багато відповідати. Наскільки ми виросли? За 7 років в нас формувалася дуже потужна команда. Команда, котра чітко бере різні напрямки роботи і котра дуже добре виконує свою роботу. Це понад 15 людей, котрим ми делегуємо чітко повноваження по різних питаннях. По питаннях технічного забезпечення, по питаннях реактиви, по питаннях команди, по питаннях волонтерів і так далі. По питаннях формування форуму, програми форуму і більш дрібніші моменти. Справа в тому, що нас 5 років поспіль вже підтримує Міністерство молоді та спорту, і ми в Тернополі робимо форум наукових пікніків, куди з'їжджаються люди, котрі роблять наукові пікніки у себе, тобто координатори наукових пікніків у своїх містах або селищах, або містечках, а також люди, котрі хочуть робити ці наукові пікніки. Відповідно, 2 дні ми їх вчимо, ми навчаємо, як фендрейзити правильно, як працювати в команді, як формувати команду, як працювати в організаційних різних моментах. Після цього, відповідно, на 3-й день уже власне практика, це наукові пікніки, і вони бачать все наяву, так? Візуалізація. Так. Як збираються намети, тому що я завжди їм говорю, що простий перехожий або людина, котра приходить, відвідує наукові пікніки, вона не може оцінити всього того, що зроблено насправді організаторами, тому що це організація наметів, це організація столів, це організація харчування волонтерів, це організація як мінімум волонтерів і навчання їх, тому що це дуже важливо. Закупка реактивів, тому що інколи зазвичай це наша Катя Подобачна займається, але прийшов волонтер, котрий їм допомагає, і відповідно для нього це було важко, тому що він не розумів багато реактивів, де купляти, як. Тобто ми говоримо про те, що якщо ви організовуєте в своєму місті, чи селі, чи населеному пункту, і загалом наукові пікніки, то це дуже хороший досвід, тому що можна реалізувати після цього проєкту будь-який проєкт, насправді абсолютно будь-який проєкт, який спрямований саме на громадські проекти або, наприклад, навіть бізнес-структуру, це дуже легко, тому що це і управління людьми, і правильне делегування повноважень. От. Насправді, після наукових пікніків не тільки створилося багато мережування наукових пікніків на рівні України після форуму, але й створилася дуже потужна команда. Це 4 університети, це науковці, котрі нам допомагають, а також Галицький коледж і станційних техніків. Університети, напевне, теж назву, тому що це Тернопільський національний педагогічний університет, Тернопільський національний технічний університет. Власне, науковці технічного університету продовжують робити наукові установки для центру науки. Це дуже важливо на замовлення центру науки. Медичний університет і економічний зараз дуже активно долучається до нашої співпраці. Також коледжі практично всі. Тобто це таке велике угрупування людей. Я завжди говорю, що центр науки – це громадським простором. Не тільки громадським, але й молодіжним, де продукується багато проєктів. Минулого року ми нарахували 120 проєктів, більшості це молодіжні проєкти або ті проєкти, які спрямовані на неформальну освіту або освіту загалом. Ми працювали трошки вчителями, більшості ми працювали з молоддю. І ми можемо себе дуже сміливо називати молодіжним центром, тому що це такий осередок молодіжного руху у Тернополі. Ми зараз запроваджуємо паспорт волонтера, тому що нам вдалося у 2018 році виграти знову громадський бюджет. Нас знову тернополяни підтримали, тому що, власне,
і центрнуки – це таким продуктом громадського бюджету і наукових пікніків. От, і в 2018 році ми заявили про більше 150 заходів, власне, наукові пікніки входили в цей ланцюжок заходів громадського бюджету, а також ми знаємо точно, що нас вдасться нам запровадити паспорт волонтера, тому що волонтерський рух у Тернополі дуже важливий. І важливий не тільки для Центру науки як громадської організації, але загалом і для молодіжних громадських організацій, і для інших організацій, котрі працюють в соціальній сфері і соціальному спрямуванні. Тому я думаю, що ми, якщо всі разом об'єднаємося, це вдасться зробити. Також у нас запрацює лабораторія інновацій у вересні. Це теж такий один із наших однієї мрії, яка покаже, що наука може бути цікавою і що можна винаходити. Тому що ми працюємо із державною інноваційно-кредитною фінансовою установою. Ми розуміємо, що Тернополі необхідно стартапи, потрібно винахідництво, потрібно продукти, так, якісь відповідно, де є. Я завжди говорю про те, що в умовах війни нам дуже потрібно винахідництво. Нам дуже потрібні хіміки, фізики і біологи, конкурентно здатні, які можуть працювати і винаходити. І це важливо. Якщо говорити про міста, які от зараз навчаються у вас, так, то скільки міст нашої області, в тому числі? Чи це виключно міста нашої області, населені пункти, чи із інших областей також? Це на рівні України, тобто всі координатори є абсолютно незалежними, які мають можливість обмінюватися своїм досвідом і напрацьовувати відповідно на майбутній перспективи розвитку проєкту, такі як наукові пікніки в Україні. Також щодо наших міст, загалом естафету в тернопільських наукових пікніків перейняли 5 міст маленьких, це районних центрів у Тернополі, це Чортків, Бережани, Бучач, Збараж і Заліщики. У нас будуть теж наукові пікніки там, приїжджали теж координатори і відповідно навчалися, як правильно робити наукові пікніки. І обмінювалися досвідом, тому що Бучач і Бережани в нас вже довгий час роблять наукові пікніки. Бережани – це практично першопрохідець, це маленьке місто, котрі зробили наукові пікніки, ми вчилися, як правильно робити разом із ними під наукові пікніки у маленьких містах, тому що там науковців стільки не назбираєш, так, щоб показати велику кількість. Тому наша тернопільська команда автобусом, відповідно, за підтримки управління сім'ї молоді Тернопільської обласної державної адміністрації, ми виграємо зазвичай фінансування, ми подаємо на конкурс проєктів, і, власне, 5 цих міст отримує фінансування цього року разом. І у співпраці разом із управлінням сім'ї та молоді. Чи задоволені ви результатами от після проведення заходів? Ви говорили про те, що мета – показати людям науку так зблизька. Які потім відгуки чуєте і чи все вдається і заплановано? Насправді відгуки бувають різні, і ви знаєте, найболючіше – це негативні відгуки, воно так є, але коли подивитися, там одна краплинка там дьогтю, так, і дуже-дуже багато подяк, насправді я сприймаю подяки як для команди, так, тому що я завжди говорю, що якщо погано зорганізований захід, винен хто? Координатор. Але якщо добре зорганізований, подяка всі команді, так, це дуже добре, значить дуже добре і згуртована, і гарна команда. Тому я насправді дуже пишаюся нашою командою і насправді все, що ми робимо, це велика наша мрія, і я вважаю, що команда дуже добре працює. Що команда дуже добре працює, вона розвивається, і також хочу наголосити, що це все безкоштовно. Це теж дуже важливо, тому що багато хто думає, що це може бути якийсь бізнес-проект, чи ще там щось, що Центр науки, що наукові пікніки в Тернопільській області, це абсолютно всі безкоштовні соціальні проекти, де ми маємо можливість команді дати прокачати свої навички, свої скіли, для того, щоб вони могли потім бути конкурентно спроможними, це перше. А друге, це дуже важлива місія, так, така соціальна місія, це те, що говоримо ми про покликання, чи ще інші речі, чи така частинка чогось свого, щоб змінити середовище, щоб змінити світ. Ми завжди говоримо, що якщо ти хочеш щось поміняти, то почни обов'язково себе міняти, і тоді і світ поміняється загалом. Про один із запланованих проєктів ми вже почули на вересень, так? Що ще у планах, і чи готуєтеся вже до наступних наукових пікніків наступного року? Так, готуємося, ми вже знаємо, як правильно працювати, ми вже знаємо, як правильно щось покращити, де які кращі фотозони зробити, де кращі лекторії, кого набрати. Ми насправді зараз працюємо із Центром науки Коперника, тому що прийшла представниця Мегі Бібілурі із Центру Коперника. Це в них є окрема громадська організація, яка займається клубом молодого відкривця. Я дуже надіюся, що це буде як
клуб молодого невинахідника, першого відкривача, напевно, так правильно сказати, тому що це та дитина, котра не має там супер геніальних здібностей, так? Це та людина, котра хоче щось робити, як дитина, так? І котра готова щось винаходити, а експериментувати, дуже важливо. Тому що ми говоримо зараз у школах про креативність мислення, про інший підхід, так? І це дуже важливо, власне, показати, що як можна креативно мислити, що можна з одної там олії, там соди, оцету, там яєць, можна зробити багато-багато експериментів різного роду. Тому ми працюємо в цьому напрямку із вчителями. Ми плануємо зараз зробити декілька заходів для вчителів і показати їм, як можна експериментувати, і що експериментувати – це добре. Я думаю, що в теперішній час це дуже вже добре. Коли ми приходили у 2014 році і в міністерство, так, з нас сміялися, вони не розуміли, вони казали, що ми граємося, що це забавка. Зараз вже більш відкритіше середовище, і нам дуже легко про це говорити. Насправді, вже є зараз, досвід, так, вже... є розуміння просто того, що робила Польща багато-багато років тому. Зараз ми розвиваємося. 30-го, 31-го і 1-го за підтримки Міністерства молоді та спорту ми проводимо молодіжний працівник. Це навчання для людей, котрі працюють із молоддю. Дуже важливо, це як соціальний працівник, так, але це і окремо ще й молодіжний працівник, котрий відповідно працює із молоддю. І це дуже важливо, коли цей працівник молодіжний знає, як правильно працювати з молоддю, знає можливості молоді, тому що зараз для можливостей для молоді є багато. Ми завжди говоримо, що молодь – це є не майбутнє, а насправді це теперішнє. Це те креативне мислення, яке дуже зараз потрібне для нашої держави і країни. А також ми на День молоді плануємо теж таке більше спрямування до наукового. До нас приїде з Erasmus Plus окремий такий велика машина, де буде відповідно багато інтерактивних експонатів, з більшості, які показують на винахідництво. Так, це будуть роботи, це будуть. А й більшості інноваційні експонати, котрі, власне, будуть показувати людям, що наука є цікавою і що винахідництво – це теж дуже круто. Я вам дякую, Христино. Роботи і планів чимало, нехай вони усі вдаються нашим глядачам. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Христиною Білінською, координатором наукових пікніків у Тернополі, головою громадської організації «Центр науки Тернополя». До зустрічі на телеканалі «ІНТБ».